580 ВІЛ позитивних станом на початок грудня є в краї. Цьогоріч зафіксовано ще 90 нових випадків інфікування. Спостерігається тенденція до швидкого поширення цього захворювання. Найбільше хворих у Тячівському, Свалявському та Хуському районах області. В основному поширюється захворювання статевим шляхом. Єдиний спосіб врятуватися – запобігти хворобі. Додержуватися правил, скажімо так, поведінки при статевому житті, в перукарнях мати свої прибори. Презервативами саме краще. А кров? Ну, при приливанні крові, ну, це вже, скажімо так, це не побутовий рівень, це вже справа медиків, а не перехожих любих людей. Якщо ти маєш контакт якийсь сексуальний з людиною, тоді там зберігати себе там презервативами, там я знаю, хто як робить. У Всесвітній день боротьби зі СНІДом громадські організації та волонтери організували акцію для поширення інформації про цю хворобу. За 10 місяців цього року щодня в країні реєстрували 48 випадків захворювання на ВІЛ, 24 на СНІД та 8 випадків смерті від СНІДу. Завдяки антиретровірусній терапії тривалість життя людей подовжується і згідно даних може навіть людина прожити до старості. Краща можливість визначити статус – це аналізи. Максимально лояльно ставитися до тих, хто вже ВІЛ-інфікований. Одне з основних завдань акції до Дня боротьби зі СНІДом. Щоб нагадати людям, що є таке проблемне питання і треба солідаризуватися з ВІЛ-позитивними людьми. І зробили такі візитівки, будемо кожному роздавати, а також різні такі невеличкі брошурки з інформацією. Червона стрічка – символ розуміння, об'єднання зусиль людей, спрямованих на вирішення цієї проблеми. Складають її у вигляді перевернутої латинської букви «В».